У всякого своя доля, і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його ж хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів в печінки. І не благай, не виболять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, то отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адаму відійти, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людською. Отак, ідучи по підтинню з бенкету, п'яний уночі, я міркував собі, йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає, усюди Божа благодать, тихо, як у раї, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати і усом не моргне. Та й сон же, сон напричуд дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, б скубий жаюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два. Дивлюся, та пацім сова, лугами, берегами, та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками, а я ж за нею, та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову тихосумну, на раду з тобою опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй, діток, жива правда, у Господа Бога. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю його немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу?
то глянь, подивися, а я полечу високо-високо, за синії хмари немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину надію, єдину дитину військо віддають. Бо його бач трохи, а он де під тином опухла дитина, голодний мре, а мати пшеницю на панщині жне. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє, дивлюся хати над шляхами, та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами обкуті. Муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на вогнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий, то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати. Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало, аж злякався. Ура! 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 Закричали. Цу-цу, дурні, схаменіться, з чого се ви раді, що горите? Екой хакол, не знает параду, у нас парад! Сам изволит сегодня гулять. Та де ж воно та яцяця? Вон, видишь, палати. Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі признався, з циновими гудзиками. Де ти здесь взявся? З України. Та як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу. Екой чудак, я всі входи знаю, я тут служу. Коли хочеш, в дворець попитаюсь увести тебе. Тільки знаєш, ми брат просвіщений, не поскупись полтінкою. Цур тобі, мерзений каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний. Так от де рай. Уже на що золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й на лихо сердешне хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото, дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і мити їм віри. За богами панства, панства, в серебрі та златі, мов кабани, годовані, пекаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати. Коло самих може дулю дати благоволять. Хоч маленько, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики, ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля між птахами скаче, бадьориця, довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті, то ще снишком розмовляли, здалеку не чути. У отечестві, здається, та нових петлицях, та у муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого. Та в пику його як затопить! Облизався небарака та меншого в пузо, а той собі ще меншого туза. Меже плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних. А дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях,
Та давай місети недобитків православних, а ті голосити та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура! Зареготався я, та й годі, а й мене давнули таке добре. Перед світом усе те заснуло. Тільки деде православні по углах стогнали, та стогнучи за батюшку Господа благали. Сміх і сльози.